Серце стискає, більше не можу. Сюди. Так, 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 так. Фух. Що тут діється? Папа збив яку тітку. Не встиг повернутися з тюрми, а вже труп на твоїй совісті. Ти в формі, папа. І що далі? Може, розпиляємо це стерво? Може, вона жива? Відвеземо її в лікарню. В лікарню? Яка лікарня? Ти зглуздо з'їхав. Рощини мої в кислоті як у кіно. Папа, скажи йому. Франческо, піднімайся нагору. Жінкам тут не місце. Влада коза. Вона українка. Емігрантка. її ніхто не шукатиме. Гаразд. Отже, яка у нас стратегія? Який ти тупорили. Беремо і заливаємо кислотою. Ось і вся стратегія. Паста. Сашо, Сашо, біжи до мами або ще кудись давай. А ти не командуй. Сашо. Не грайся з мертвою сеньорою. А хто ця Саша? Моя дитина. Можеш познайомитися, дідусю. Чому ніхто не сказав мені, що в неї є дитина? Я хотів тобі написати, але Франческа мені погрожувала. Так, це моя справа. Це хлопчик чи дівчинка? Я не знаю. Вирішить сам чи сама. А батько хто? Не твоє діло. Зараз я тобі... Ну, папа, прошу, не треба. Давай краще прикінчимо цю тітку. Ну, нікого ми не вбиватимемо. Зараз Фіфі -фі відвезе тіло до моря і лишить на пляжі. Супер. Мама мія. Ой. хто такі? Де це я? М? А що тут сталося? А, хто розкидав речі? Бамбіно. О, чому Бамбіно не спить так пізно, а? Сеньор, ми знайшли вас на вулиці. Ви щось пам'ятаєте? А, а я собі йшла, а потім бум. Угу. Ой, нічого не пам'ятаю. Угу. О, а де мої речі? А? Телефон, валізи, документи. Де вони? Ну, сеньоро коза, нічого не було, тільки ви. От це скляті злодюги. Не встигнеш відвернутися, а в тебе вже всі твої речі. Сеньоро. Соромно за У вас щось болить? турист. Боли? Може, зателефонуємо вашим рідним? Ну, не треба. Зі мною все в порядку. А бенісімо. Тоді скажіть, куди вас відвести? Можна водички склянку в мені.